Витинанка – це вид українського народного мистецтва, що увібрав у себе всю філософію народного життя. Він має глибокі коріння і багаті традиції. Паперові витинанки від слова «витинати», «вирізати» як орнаментальні прикраси з'явилися в Україні всередині 19 століття. Найбільш розповсюджені були на Поділлі, Прикарпатті, Придністров'ї. У цьому виді декоративно-ужиткового мистецтва яскраво проявилася знакова характерність, естетика, сформовані протягом багатовікової історії українського народу. Витинанка виникла на Україні в кінці 19-го, початку 20-го віку, коли стала доступна широким масам населення бумага. Цей легкий, удобний матеріал став широко використовуватися для украшення жилищ. У давнину на паперовому орнаменті оживали образи, що були пов'язані з найбільшими релігійними святами, найважливішими подіями в житті людини – весіллям, народженням, хрещенням. До жнив у хатах селяни клеїли ворожайну витинанку, на зарученні – заквітчену. Витинанка-хрест була оберегом оселі. Кожне це зображення мало особливий смисл. Це були ангели, це були символи життя, мироздання, цвіти, дерев'я, які використовувалися в різних формах. Види витинанок техніки можна розділити по формі. Орнамент мав бути в ленті, і вони звисали іноді прямо з потолка, ці ленточки. Він мав бути в кругі. Тобто це було символічне зображення сонця, наприклад, центральна симетрія. Народна техніка витинанки в нашій сучасності приобрела немножко інші форми. От в перші роки образування нашого государства, коли виник дуже серйозний інтерес до народного мистецтва, і витинанка стала возрождатися, стали займатися витинанкою професіональні художники і народні майстри, появилась уже немножко такой жанр, как творческая, авторская, которая витинанка, которая приобрела форму выставочных работ. Будь-який виріб мав потрійні засоби виразності: форма, орнамент і колір. Особливе значення мали прямі, ламані, хвилясті лінії, що символізували життєву дорогу. Також геометричні фігури. Трикутні – це обереги. Чотирикутні – символ родючості, розеткові – символ сонця. Один із основних компонентів, який має присутствовать в витинанці, – це ритм. Ритм – це повторення определених форм. Ну, тобто на ритмі основані і орнаменти теж, але ритм присутствує в будь-якому произведенні мистецтва. От, наприклад, тут зображені три птиці. Да? Вони дуже схожі друг на друга, трохи відрізняються розмірами. І повторення будь-якого силуету вже рождає красоту. Два, три або більше раз. От тут, наприклад, ритм цих волнистих форм, які символізують облака. Да? Другая форма, яка зображає траву. І так далі. От, все це в місті створює вот эту вот музику, гармонію витинанки. Ми дуже часто використовуємо витинанку для ілюстрації пісні української. Як завжди, будь-яка робота, спочатку береться ескізи, береться листочок бумаги і придумується сюжет. Для практичної реалізації знадобляться такі матеріали і інструменти. Папір кольоровий, ватман, клей, ніж, ножиці, простий олівець, гумка. Створення ленточного орнаменту беремо полоску бумаги і складаємо її як можна більше кількість раз. А потім можна вирізати просто так, одразу руками, як ми режемо сніжинки, да? Можна нарисувати який-небудь рисунок. Ці нарисовані лінії ми прорізаємо ножницями.
в ленточных витананках бывают вот такие сюжеты, например, хоровод. Фигурки людей, держащихся за руки. Вот. Но если вы его сложите, то вы... То есть тут нужно знать схему. Видите, совсем фигурок вы не увидите. Ми пропонуємо познайомитися з цікавою і оригінальною технікою, що активно використовується в образотворчому мистецтві – колажем. Слово походить з французької, буквально означає «наклеювання». Цей прийом задля посилення естетичного ефекту дозволяє поєднувати в одному творі різні матеріали – від паперу до невеличких шматочків дерева або металу. Колаж, як окремий прийом в образотворчому мистецтві, виник на початку ХХ століття. Так би мовити, вмонтовували у свої роботи різні за фактурою матеріали художники-класики – Пікассо, Мане, Матіс, Паолоцці тощо. Досконало оволодівши цією технікою, відомі майстри намагалися передати авторське, художнє сприйняття оточуючого світу. Що таке колаж? Це показати композицію, натюрморт або рисунок в об'ємі. Так як об'єм показується в цвіті, да, ми знаємо, що живопись ми повинні показати в цвіті, то колаж показується в бумагі, в тканині, ми показуємо об'єм. Аппликация – это больше из бумаги, но если мы хотим показать что-то, например, кувшин выделить объем или цветок объем, то мы делаем объемный и можем и в бумаге нарастить как бы эту бумагу, и можем в ткани, вот как вот этот букет. Видите, кувшин более такой, он плоский, плосковатый, а букет сам мы нарастили тканью, сделали объемный. Драпировку мы сделали из бумаги, чтобы это все было видно, что это кувшин с цветами. Очень много таких художников, которые делали портрет или рисовали сами, или вырезали из журналов лицо, а одежду делали и фон уже с бумаги, с ткани, уже наращивали. Вот так, как вы видите, что лицо, оно более не объемное, да, а одежда вже йде, наращується більш об'ємною. Вихованці Миколаївської дитячої художньої школи також опановують цю техніку і за допомогою колажу, аплікацій передають власне бачення різних форм, предметів. Техніка кропітка, але проста і зрозуміла. Надає чимало простору для фантазії. І що важливо, доступна різним віковим групам. Вот это предоставлен у нас натюрморт в коллаже. Значит, еще хочу сказать, что коллаж начинается с подмалевка. Ну, вот ребенок, если начинает рисовать, он рисует карандашом то, что он хочет. Легенькие, потому что если посмотреть, то тут видно прорисовки в другом материале, да, вот в мягком материале. Тут эта работа предоставлена коллаж совместный. Идет бумага и идет нитки. Нитки тоже очень часто вводились в коллаж. Тут введены нитки, введены отрезки журналов, газет, если вот видите старые, вырезки тоже из журналов и ткань. Ткань. И прорисовки еще каким-то другим или фломастером, или карандашом. Вот видите, если вы видите рисунок. Вот так вот заполняется натюрморт. И он получается, что он особенный. Получается, выделяются кувшины у нас в одной технике, а делаем фон другой техники. И выделяем, например, вот мы хотели цветок выделить, мы выделили другим материалом. И так оно получается и объемное, и четкое, и мы видим, что у нас изображено. Коллаж – это вообще очень интересная техника, потому что она вроде как и долгая, но некоторые делают ее быстро, особенно малыши. Это делал малыш.
Это сделано очень быстро, они делают очень быстро, они буквально могут за 4 часа это сделать. Они, конечно, сначала думают, что же нам сделать, там какую-то придумать тему. Но вот выполнен у нас букет. Это дерево, наверное, жизни, потому что стоит в кувшине и так вот асимметричен, почти асимметричен. И сделано оно в бумаге разного цвета. У нас была тема с малышами букет. Вот я им поставила букет, но вообще можно коллаж брать и фантазировать, и можно с натурой. Вот некоторые так выполняли в цвете, некоторые выполняли вот так вот в ткани. Как они видят, букет был один, но каждый сделал все по-разному. Да, от как они видят. Для виконання робіт в техніці колажу нам знадобляться матеріали. Папір білий або тонований, як полотно майбутньої картини, шматочки газет, журналів, тканини, кольоровий або зім'ятий папір, клей, нитки, ножиці, олівець, фарби. Починаємо роботу, звичайно, з ескізу. Можна кувшин зробити, я зроблю в виді бумаги, щоб відділити кувшин від цвітків і дерева, а дерево ми будемо робити з ткани. Значить, починаємо, беремо бумагу. Значит, я беру бумагу разных цветов. Бумага вот светлая, потемнее и среднего тона. Вот та, что темная, я делаю тень и выхожу на высветление. Можно вот этой тоже вот начать и выйти к свету. Уже кусочки вырезаны. Я беру вот оранжевые можно, можно желтый вот такой вот, вот такой вот у нас желтый. В серединку можно положить вот такую зеленую, можно еще даже вот такую вот, сейчас, вот такую серединка у нас есть. Мы можем положить и эту серединку, и сверху еще зеленую сделать как объемчик. Значит, я вылаживаю сначала тень. Значит, мы можем, так как это и желтый, и темный, это у нас будет тень. И вот так вот, вот разглаживаю, чтобы хорошо все краешки приклеились у нас. Если не приклеились, то чуть-чуть потом можно доклеить, подклеить. Пока я сейчас выложу его, а потом он подклеивается. Это тоже темная часть, и она у нас будет вот здесь. Мы можем сверху уложить, там, где я нарисовала, не обязательно, чтобы это все было вот четко по форме. Мы ложим, а потом форму мы всю выравниваем. Делаем сердцевинку тоже хорошо. Вот эти части, которые мы не приклеили, мы их подклеиваем. Вот так вот намазываем. И делаем, приклеиваем вот такую вот сердцевинку. Работа, конечно, хлопотливая и требует много времени, чтобы сделать красиво. Когда это все выполняется, вот эти вот формы, потом мы смотрим по цвету, нормально или нет. Можем фон сделать, заполнить, можем так оставить. Но работа, да, хлопотливая. Повырезать, наклеить. В школе у нас этим занимаются, все это любят, и детки, и младшие, и старшие. Тож, впевнено, вырезайте, компонуйте, малюйте. Словом, експериментуйте. Створюйте власні шедеври.